Герой, який користується найбільшим попитом серед ваших глядачів. Ну, ви ж бачите, там по відгуках, по коментах, по реакції зараз це дуже легко відслідкувати в Ютубі. Ні, ну найбільший попит це тут по-різному можна дивитися. Якщо дивитись про кількість там репостів чи лайків, то звичайно, якщо пишеш про Зеленського, якщо якісь порохоботи, наприклад, вирішать це попушити і починають це перепощувати, то виходить, що він найпопулярніший. Але я думаю, Кива би з ним позмагався. Ну, цілком. Кива це взагалі це настільки фактурний персонаж, що тут дійсно, що б він не творив, але завжди знайдеться щось новеньке. Вам самому от не дивовижно, що такі люди взагалі роблять політику в нашій країні? Не, ну не дивовижно. Це взагалі, ну подивіться на Киву, ну це дуже талановита людина. Ця експресія, ця от харизма, він чудовий актор, він це дає собі в цьому раду, я думаю, він чудово усвідомлює. Це не те, що він там якось просто щиро морозить дурню. Людина просто, вона вживається в цей образ, так, і він кайфує від того. Так. Тому це абсолютно професійний політик до мозку кісток. І як би ми не сміялися, що він там десь смішний, кумедний і так далі, ну, але за нього ж люди все одно вмикають канали Медведчука і дивляться на нього. Ну, це такий сміх скрізь сльози. Так, ну, але він це дійсно професійний політик, який відіграє роль тут, яку йому прописали на цих колишніх каналах Медведчука, а зараз вже YouTube-каналі. Ну, ви ж бачили, що у них там в ОПЗЖ, в принципі, у кожного своя якась окрема роль, яку вони завжди на ці всіх ток-шоу і виконували. Ну, скажімо, Червоненко – це такий людина, яка намагається грати. Ну, у нього, до речі, дуже схожий амплуа із Кивою. Тільки він ще більше якось... Вони там всі схожі якось. Ні. Ну, оці от просто обидва завжди напирали на якусь маскулінність, ну, але у Червоненка трохи не дуже вийшло із зовнішністю, а Кива так от нормально. Ну, він вже а так, у віці. От у цього, от у Червоненка, у нього якийсь амплуа такого старого, совєтського, відставного, мабуть, мента. Чи навіть ні, не гібіста, от якогось такого, типу офіцер, от такий мент, опер. От він от такого грає. Кива це тут більше навіть він грає не так мента, як якогось уже ну, офіцера і простого пацана. Науківець, на секундочку. Але ні, ну, у нього ще пацан такий пацан-спортсмен, а от у Червоненка у нього теж такий пацан, але більш такий дворовий із старих, типу старі вори в законі, там щось таке. Чесно, не зрозуміло, там, що там більше, мента чи вора. Ну, от я от згадую навіть його ролик про ліквідацію рекламний на виборах мера Одеси. Це ж от людина просто йшла от цей образ. Ну, цікавий образ був, звичайно, у Пальчевського. Він серед них усіх намагався на цих каналах грати Джеймса Бонда. Він повністю все вкладав у це, такий, ну, совєтський Джеймс Бонд. Само собою, що завжди все це має бути совєтське шампанське. Рабінович – це такий дядя Ваня з сусіднього під'їзду. Він теж такий простий, те, як цього чувака, який завжди був інтелігентним, навчили матюкатися на камеру. Це просто прекрасно. Як він завжди так пів матючка сказати так. І щоб ведучі сказали, Вадиме Зіновичу, обережніше, будь ласка. Так, ну ви ж змінить, понімаєте, накипіло. Оце от. Мене дивує, як там ведучі стримуються, що в них такі кам'яні обличчя, і вони чують весь цей бред, і навіть не посміхнуться. А що ж тут посміхатися? Це важко. Партія зарплату платить, щоб ти тут не посміхався. Все серйозно сприймав. Але частина ведучих у них і вірить це все.